нашої студії завітала мама двох дітей Анастасія Михайлюк. Хочемо з радістю сказати, що ще й наша колега. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, стосовно привчення дитини до книги, якщо так можна сказати, я б сказав навіть прививання любові до книги. А з чого варто починати? Тим паче, що вибір, я бачу зараз, та й дійсно вибір на українському книжковому ринку і світовому широкий. Так, що з цього брати? Вибір сьогодні дуже широкий. Ну, одразу скажу, я не педагог, не психолог, не філолог. Але просто... на власному досвіді. Так, я мама, яка дбає про своїх дітей і цікавиться новинками книжкового ринку. Власне, я просто поділюся своїми враженнями і своїм досвідом, що саме читають мої діти. У мене дві доньки, Катруся і Маринка, їм 5 і 2 роки. Розпочати хочу з новинки, яка нещодавно з'явилася в нашій книжковій шафі, це «Вімельбух». «Вімельбух» – це книжка для роздивляння, книжка з картинками. Я розкрию. Тут вона присвячена, я дивлюся, це книга «Пора в року», так, місяця. Так, ця книжка називається «Рік у лісі». Це книга польської авторки. Вона була перевидана у видавництві «Старого Лева». Угу. І ось тут ви бачите, на цій книзі, у цій книзі немає літер, немає слів. Ця книга, вона підходить максимум, для дітей це надпис місяця і все, будь-якого віку. Тут 12 розворотів, і кожен розворот знайомить нас із життям лісових мешканців у січні, лютому, березні, травні, квітні, так. Тобто ми можемо побачити, зараз для прикладу відкрию ще один розворот, наприклад, який знайомить нас із життям жителів лісу вночі. Часто в червні вночі, ось так. Так, влітку вночі, коли тварини активні дуже. От таким чином я розкрию, щоб було добре видно. Тобто ми можемо побачити, хто з тварин спить вночі, хто з тварин не спить, хто лісові мешканці, нічні. Хто... Навіть підземні є. Так, тут показане життя комах, річкових мешканців. Тобто це дуже цікава книга. Тут є коротка інформація, щоб не думали, що тут зовсім немає інформативного змісту. Тобто на першому розвороті є інформація про кожну тварину. Про кожну тварину, так. Вони мальовані, діти дуже добре сприймають цю інформацію. До того ж, тим, чим ця книжка хороша, вона на цупкому картоні. Тобто діти не можуть її пошкодити. Ну, можуть, звичайно, але під наглядом дорослих, так, все вони цього не зроблять. Це по-перше. І по-друге, діти, роздивляючись картинки, можуть самостійно складати історії, розвивати свою увагу. Можна грати з дитиною за цією книжкою. Знайди мені, будь ласка, де сховався єнот? Він такий капусник, він тут, бачиш, сміття розкидав. Або... де малята білочок? Навіть самий білочок. Надпис про цього єнота полоскана. Якщо шукаєте найінтелігентнішого мешканця лісу, то це я. Так, так. Ну, вони такі з гумором, але при бажанні батьки можуть додавати свою інформацію. Оці вімельбухи, книжки для роздивляння, книжки з картинками. Можна це... розпочати вже з найменшого віку. З найменшого віку і до найстаршого вони цікаві. Вони сьогодні є вже у різних видавництвах, вони з'являються. Вони є у вигляді пазлів. Але от оскільки таку книжку я маю в своєму арсеналі, скажімо, то з нею я хочу познайомити глядачів. І щоб закінчити з видавництвом «Старого Лева», хочу показати ще одну книжку. Це книга, вона дуже креативна, «Гарбузовий рік». Чим вона особлива? Вона розрахована на сучасних дітей, які, не будемо приховувати, люблять планшети, люблять смартфони, комп'ютери. От як таку дитину... І вже відвчити їх точно нереально. Від планшету забрати до книги. А я розкажу вам як. У видавництві «Старого Лева» видали книгу, яка оживає. Тобто інтеграція пішла. Так, вже треба встановити на планшет або смартфон спеціальний додаток, безкоштовний, причому він є і для Андроїду, і для продукції Apple. І якщо з цим додатком навести екран гаджету на таку ілюстрацію, бачите, тут є позначка «Чарівна сторінка». Ця сторінка оживає. Тут починаються рухи, починаються звукові ефекти. Тобто дитина водночас сидить з мамою або татом, або з кимось із старших, читає книжку. Тобто тут прекрасні крупні літери, але при цьому час від часу сторінки оживають, і таким чином дитина ніби і грається, і читає. От, тобто перемикається точка, скажімо так, дотику від книги звичайного продукту, вже інтеграції із планшетом. Так. Я дуже раджу батькам дітей, особливо які вже мали доступ до електронних засобів інформації, звернути увагу. Такі зараз і розмальовки є теж в інтернеті, тобто їх можна знайти за бажання. Але от ця книга, вона мене просто підкорила. Чесно скажу, я купую книжки як книжковий маньяк. Я їх купую в поїздках, я їх замовляю на подарунки. І оцю книжку я купила не в Миколаєві, але, наскільки я знаю, вже сьогодні її придбати не проблема в нашому місті.
Так, йдемо далі. У нас ще є плеяда. І ще одна книжка теж хочу показати. Це дивовижна книжка з дуже гарними ілюстраціями. Ну і дуже зворушлива історія. Це видавництво Абаба Галамага. Мед для мами. Я думаю, що батьки зі стажем цю книжку знають і не оминають своєю увагою. Історія про маленького зайчика, який загубився у великому місті. Вона і повчальна, і зворушлива водночас. Подарували цю книжку моїй старшій дитині на 2 роки. От їй вже 5. Ця книжка у нас улюблена, ми з нею не розлучаємося. Так, ми з нею не розлучаємося. Хочу показати, які тут гарні ілюстрації, який тут крупний шрифт. Сподіваюся, що вже незабаром Катруся буде і сама цю книжку читати, тому що тут літери досить крупні. Уже, і тут дуже гарна мова. Хочу зазначити, що деякі видавництва сьогодні знайомлять нас із книжками, сповненими діалектизмів. Це, звичайно, добре, мова в нас багата, різноманітна, але все ж таки класична літературна мова для початку читання, як на мене, це суб'єктивний мій погляд, вона найкраща, вона оптимальна. Ну і тут ви могли побачити прекрасні ілюстрації, де зайчик схожий на зайчика, але при цьому такий зворушливий. Ну, така книжка, вона і у старшої, і у молодшої доньки моєї користується попитом. Так, ми йдемо далі, і в нас наступні, це присвячені все ж таки уже різним порам року і різним святам. Так, хочу сказати, що сьогодні ця книжка, вона не для молодших читачів. Наприклад, моїй дворічній маленькій доньці Маринці, вона ще зарано, скажімо так. Бо багато тексту, то вже не цікаво. Вона дуже інформативна, так. Але ця книжка, вона присвячена зимовим святам. Сьогодні з'являються книжки, присвячені різноманітним святам. Є книжка до Святого Миколая, є чудова книжка теж «Золотий павучок» у Абаба Галамаги. Передріздвяна така книжка, чарівна, зворушлива історія. Ну, всіх не перелічити. Але ось ця книжка, вона зібрала у собі інформацію про всі народні зимові свята, які є в Україні, починаючи від Катерини, тобто починаючи від 7 грудня. І тут не тільки традиції, не тільки опис самого свята, тут є віршики до кожного свята. Тобто, щоб батькам не шукати зараз всю цю інформацію по інтернету, різним джерелам, по різним так. джерелам. Я пам'ятаю, в мене в дитинці також така була книжка, і на усі якісь заходи, які були у школі, я вже була підготовлена. Були такі збірки 12 місяців колись, вони дуже були інформативні. Ось тут вона трохи коротша. Але приємно, звичайно, що як літературні, Олеся, наприклад, знайшов вірш, так і народні колядки тут є. Так, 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 тут є і Івана Франко вірші, є колядки, є щедрівки, тобто тут цілий скарб літературний і народознавчий, я би сказала. Ось такі книжки, вони теж корисні. Ну і найголовніше, що вже зовсім скоро вони будуть потрібні. Так, дістаємо ми її не часто, це теж подарунок від наших друзів із Одеси, але від часу вона просто край потрібна. І, Вікторе, зараз біля вас дві книжечки, я б хотіла їх теж показати. Акцентувати на них увагу. Знову ж таки, повернемось до того, що сучасні діти люблять мультфільми. Ну, приховувати ми цього не будемо, правда? Вони люблять мультфільми, у них є улюблені мультгерої. Але повернутися до свого улюбленого героя, зустрітися з ним можна не лише на екрані телевізора, комп'ютера або планшету. Є зараз отакі книжки, вони є для хлопчиків, для дівчаток, власне, вони є різні. Видавництво «Егмонт Україна», книжки з серії «Дісней». Це переказ мультфільму, і ілюстрації тут суто орієнтовані на мультфільм. Це не переказ оригінальної історії, я хочу зазначити, це не переказ попелюшки оригінальної або русалоньки оригінальної. Це переказ мультфільму. Але тут дуже гарні теж ілюстрації, і ці книжки, вони дозволяють нам, коли дитина каже: «Мама, я би так хотіла подивитись мультик про попелюшку. А давай почитаємо про попелюшку. Ти ж пам'ятаєш, яка в нас гарна є книжка?» От таким чином можна є теж можливість дотеркнутися до мультфільму. Так, повертатись. Ну, найголовніше, що не оригінальні історії, тому що переповідати те, що в мультфільмі, звичайно, мультфільм не зрівняється з книгою, де 2D і 3D, скажімо, ну, так, жива картинка. Але просто якщо у батьків постає питання, як статично повернутися від мультфільмів до книжкових носіїв, отак. І наостанок зазначу, що наші сучасні бібліотеки теж дуже багаті на різноманітні видання, дуже яскраві, гарні, цікаві. Ми з дітьми є читачами наших бібліотек місцевих і завжди охоче туди
ходимо в гості, обмінюємось літературою. Я принесла зараз показати те, що в нас є вдома, але, звичайно, все купити неможливо. Тому раджу всім. Я думаю, що дійсно те, що ви показали, що дитину можна відвадити від планшетів, від телевізору і змусити читати гарним таким способом, корисним, що їй самі сподобається, ну це дорогого варте. Так. Ну і, звичайно, ще я бачу, що привілегію віддаєте все ж таки серійним виданням, якщо ось, наприклад, від дійсної серії. Вийшло, так. Ну, воно цікавіше, якщо є серії. Ось наступна також пізнавальна вже серія, більш для більш дорослих уже. Ну, я хочу сказати, що теж ця книга з'явилася у нас досить давно, дитині було десь 2,5 роки. Просто ця книга, ця серія, одразу скажу, вона є і російською, і сьогодні вже вона з'явилася українською мовою видання. Її не було раніше українською мовою, сьогодні вона є, на щастя. Ця книга знайомить нас із тваринним і рослинним світом всіх континентів. Якщо ви зараз, Вікторе, покажете обкладинки, то ми навіть можемо побачити. Це пригоди жирафчика і його друзів, пригоди зайченятка та його друзів. І такі книги є про Австралію, про водний світ, Євразію, про Америку, так. Тобто про всі континенти плюс водний світ. Ну і найголовніше, що також є інтеграція із ігровим моментом, оскільки дітям гратися це там є завдання, знайди, полічи, пройди лабіринт. І з цих книг дитина дізнається, в чому, наприклад, різниця між саванною та пустелею, в чому різниця між ссавцями морськими, дельфінами, китами і рибами. Тому що іноді це буває не просто пояснити, і діти часто називають, наприклад, дельфінів рибами. І от ці книги, вони знайомлять нас так, через подорож головних героїв, які мандрують своїм материком і знайомляться з оточуючим світом, і знайомлять наших малюків. Отож, найголовніше, що варто зробити висновок, це підходити до вибору літератури все ж таки обдумано, прочитувати текст, тому що іноді в тексті бувають такі помилки, багато діалектизмів. Так, на жаль. Багато діалектизмів, все ж таки варто вивчати українську, спочатку літературну норму, щоб усе було добре. Ну і, звичайно ж, дивитися на те, що подобається дітям. Тому що, якщо в книгарню завести дитину, вона точно покаже, що їй подобається. Так, ну просто по тваринах можете зрозуміти, що моя дитина старша дуже любить тварин. Так? Що буде обирати відразу молодше? Формуються і смаки. Так, ми поки не знаємо, але хочу зазначити, що читання може бути святом. Треба лише підходити до цього як до події. Кожен похід в книжкову крамницю – це подія. Кожен похід до бібліотеки – це подія. Ми приходимо, вона йде до стендів, обирає на свій смак, бере цю книжечку з полиці, несе бібліотекареві. Я хочу подякувати просто нашим бібліотекарям. Вони сьогодні теж дуже велику роботу роблять на ниві прищеплення любові дітям до читання. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Притягли цілу стопу книг, але все ж таки це того було варте, тому що глядачі, які нас зараз дивилися, мами, татусі, дідусі, бабусі точно тепер знають, що можна обирати і що нового на книжковому ринку є. Сьогодні до нашої студії завітала мама двох дітей, наша колега Анастасія Михайлюк.